Вітаю вас, друзі. Отже, ну що тут сказати? В нас знову була чергова репетиція осені, адже вчора у Києві дощило, погода була така хмарна, волога, прохолодна. Дійсно, дуже нагадувала осінь. Але все-таки ще зазначу, що дуже тепла, навіть спекотна погода вже найближчими днями повернеться. І навіть на термометрах ми знову побачимо позначку у 30 градусів. Пропоную поглянути на поточний найсвіжіший прогноз погоди, щоб дізнатися більш детально, як будуть змінюватися всі метеорологічні показники найближчими днями. Ну, а на зараз, от прямо таки на даний час, у Києві дійсно доволі таки тепло, погода комфортна. Ну, і, правду сказати, в ранкові години було більш сонячно, зараз трішки небо вкрилося хмарністю, але загалом на сьогодні, по прогнозу, мінлива хмарність. Тому дійсно буде і сонячно, буде і трішки хмарності, і температури загалом вже будуть вищими, якщо порівнювати з вчорашнім днем. Тому погода обіцяє бути доволі таки комфортною. На даний час вже близько 20 градусів, але денні максимуми ще, звичайно ж, можуть бути на 1-2 градуси вищими. І опадів ми до того ж сьогодні не передбачаємо. Це вже гарантує нам те, що погода дійсно буде однозначно комфортнішою, ніж вчора. Також зазначу, що на завтра у нас ще трішки потепліше є температура. Як ми бачимо, зросте буквально на декілька градусів. А у неділю та понеділок буде дійсно навіть доволі таки спекотно. І на завтра в ранкові години та у першій половині дня поки Київщині, навіть у столиці, ще може накрапати якийсь невеликий дощик. Але загалом такого інтенсивного, сильного дощу ми, звичайно ж, не передбачаємо. Лише в першій половині дня щось невеличке може накрапати. Тобто шанси, невелика ймовірність на це є. Ну і температура. Як бачимо, неділя та понеділок будуть теплими, дуже-дуже теплими. Зокрема, у понеділок знову температура зросте до 30 градусів. Тобто якраз останні літні дні ми будемо проводжати з такою от високою температурою. Погода дійсно набуде справжнього літнього характеру. Але також бачимо, що у вівторок вже різко знизиться температура, знову похолодніше, і початок осені, початок вересня буде, ну, таким відносно прохолодним. Ситуація з опадами. Отже, на завтра у нас в першій половині дня можливий невеликий короткочасний дощик. Тобто дощ не литиме весь день, ні, будуть і сонячні прояснення, але беріть до уваги, що щось невелике може накрапати в першій половині дня. Ну і понеділок та вівторок у нас короткочасні дощі, зокрема у вівторок вони можуть мати більш інтенсивний характер. Семиденний прогноз від синоптиків Українського гідрометцентру нам показує коливання температури. Це дійсно перше, на що звертаємо увагу, це те, що вже найближчими днями нас очікує стрімке потепління у понеділок до 30 градусів. Ну а у вівторок також різко похолодніше. Як бачимо, температура також досить таки істотно знизиться впродовж однієї доби. Ну і також опади будуть найближчими днями. Завтра короткочасний невеликий дощик в першій половині дня. У неділю все-таки погода без істотних опадів по Києву. У понеділок, зокрема, також. І вівторок, точніше, перепрошую, понеділок та вівторок знову можливі у нас по Київщині дощики. Так що бачимо, погода буде мінливою, і кінець літа, і початок осені будуть знову певні і температурні коливання, і атмосферні коливання. Але головне, слідкуйте за погодою з телеканалом «Київ», тоді ніякі такі от перепади погоди не застануть вас зненацька. Наразі, друзі, це всі синоптичні новини, і я та мої колеги ненадовго, буквально на декілька хвилин, прощаємося з вами і повернемося зовсім скоро з добіркою столичних новин.